Вітаю вас на каналі «Світ казок». Українська народна казка «Названий батько». Зосталося три брати сиротами. Ні батька, ні неньки. І дома нема нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох наймитами. Аж іде дід, старий-старий, борода біла. «Куди це ви, дітки, йдете?» А вони кажуть: «Найматися. Хіба у вас свого хазяйства нема?» «Нема», кажуть. «Якби до доброго чоловіка в найми попасти, то ми б йому по правді робили, по щирості слухалися і за рідного батька його мали б». Тоді дід і каже: «Добре, коли так, то будьте ви мені сини, а я вам батько. Слухайтеся мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючись». Згодилися вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями. Ідуть та й ідуть, коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька, в вишневому садку, квітами обсаджена. Вибігає з хатки дівчина, така гарна, як квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже: «Коли б мені цю дівчину посватати, то ще щоб були в мене воли та корови». А дід батько й каже: «Добре, ходімо сватати. Буде тобі дівчина, будуть у тебе воли й корови. Живи щасливо, та тільки за правду не забувай». Ото вони й пішли сватати ту дівчину. Висватили її, відгуляли весілля. Уже старший брат хазяїном став і в тій хаті жити зостався. Ідуть вони далі, уже втрьох. Коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок, і дівчина гарна щось робить коло хати, така працьовита, то підстарший брат тільки глянув та й каже: «Коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та й хліб мав би, поки мого й віку». А дід батько й каже: «Добре, синку, так і буде». Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину. Уже підстарший брат до тієї дівчини в прийми пристає. Відгуляли весілля. Тоді каже дід батько: «Ну, синку, тепер живи щасливо. Та гляди, за правду не забувай». Та й пішли собі вже вдвох: дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка вбога стоїть, і дівчина виходить з хати, гарна дуже, як зірочка ясна, а вбога така, що лата на латі. То найменший брат і каже: «Коли б мені з цією дівчиною одружитися, то робили б ми, і хліб у нас був би, не забували б ми і про вбогих людей. І самі їли, і людей наділяли б». Тоді дід батько й каже: «Добре, синку, так і буде. Глядиш тільки, правди не забувай». Оженив і цього сина, та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі помурував,
червінці складає та тільки про те й думає, як би йому тих червінців найбільше постягати. А щоб убогому чоловікові допомогти, то того й не нагадуй, дуже скупий був. Підстарший брат теж забагатів, стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що дома є, то і з людьми поділиться. Ото пішов дід батько по світах, а тоді вертається подивитися, як то його сини живуть, та чи справдою не розминаються. Приходить до найстаршого старцем убогим. Той ходить по двору. Він кланяється, каже: «Якби ваша ласка подати мені милостині». А той каже: «Ге, не такий старий, схочеш, то заробиш, я сам недавно на ноги зіп'явся». А в нього добра багато, будинки муровані, стоги, стодоли, товару повні обори, комори добра повні, гроші, а милостині не дав. Пішов той дід, відійшов так, може, з версту, став, оглянувся назад на ту господу та на те добро, і все добро запалало. Пішов він тоді до підстаршого брата, приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйствечко гарне, і сам він у млині сидить. От дід уклонився низенько та й каже: «Дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна. Я вбогий чоловік, не маю чого з'їсти». «Шкода, — каже, — я ще й собі не намолов. Багато вас тут таких валандається». Пішов дід, відійшов трохи, оглянувся, так і охопило той млин полум'ям. Приходить той дід до третього брата. А той живе вбого, хатка невелика, тільки чистенька. Прийшов та такий уже зробився обшарпаний, обідраний. «Дайте, — каже, — хоч шматочок хліба». А брат каже: «Ідіть, дідусь, у хату, там вас нагодують і з собою дадуть». Приходить він у хату. Жінка, як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, винесла штани, сорочку, дала йому. Надів він. Та як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях рана велика, така страшна. Посадили вони його за стіл, нагодували, напоїли. А тоді чоловік і питається: «Скажіть мені, дідусю, що це у вас рана на грудях?» «А це, — каже, — така у мене рана, що від неї мені скоро смерть буде. Тільки мені день і зостався жити». «Оце лихо, — каже жінка, — і нема на неї ніяких ліків?» «Є, — каже дід, — та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен може». Тоді чоловік і каже: «А чому ж не дати, аби міг? Кажіть, які?» «Та такі, — каже дід, — як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить, треба взяти того попелу та й затоптати мені рану, то тоді загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те зробити?» Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки: «А ти як, жінко, думаєш?» «Та так, — каже жінка, — що ми хату вдруге наживемо,
а добрий чоловік як умре, то вже йому другого життя не буде. Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати. Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату, жалко йому свого добра, а діда ще жалкіше. Узяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям і взялася, де й ділася. А замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. А дід стоїть та тільки всміхається. «Бачу, – каже сину, – що з вас трьох тільки ти й не розминувся з правдою. Живеш щасливо!» Тут відразу пізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього, а його вже й нема. Кінець. Якщо вам сподобалась ця казка, ставте лайк і підписуйтесь на канал «Світ казок». До зустрічі!